Запоріжжя дуже зелене місто. У нас багато парків, ріка, можливо, найпотужніша в Європі. Славетний острів Хортиця. Тут так затишно, що на деякий час можна навіть забути про те, що йде така кривава війна. Важко навіть уявити, що за декілька кілометрів від нас лінія фронту і будь-якої миті сюди може прилетіти російська ракета. Навіть і зараз. Оце, до речі, те, що залишилось від ресторану, в який завітала російська ракета. Осінь в нашому місті найяскравіша пора року. І от саме восени минулого року стались найжахливіші ракетні атаки на Запоріжжя. Знаєте, я була вражена стійкістю наших людей. На допомогу рятувальникам кинулись і чоловіки, і жінки, і підлітки. Розбирали небезпечні завали, допомагали в пошуку постраждалих. Навіть собаки віддано робили свою справу, рятуючи людей з-під уламків будівель. Ввечері того дня я побачила у вікно, як птахи залишають наше місто. То була не міграція, то була еміграція. І у той момент я гостро відчула, що біда може статися з кожним із нас в будь-яку мить. І зі мною, і з моїми близькими, будь з ким. І треба у таку мить знати, що робити, як допомогти, щоб бути корисним. І згодом я дізналася, що є курси безкоштовні з надання першої медичної допомоги. Центр має назву «Колесо». На першому місці це масивна кровотеча. Зупинили масивну кровотечу, відновили дихання. Тримаємо тиск в рану, тампонуємо. Розмовляй, кажи йому, боляче може. Боляче, ні. Ставлю турникет. І для того, щоб зберегти більшу частину кінцівки, ми ставимо на 5-8 см вище поранення. Так, добре. І я розумів, що ця війна, яка почалася в 2014 році, вона все одно буде повномасштабною. Не може так бути, що ми віддали якусь частину територій, загинули наші люди, але далі воно нікуди б не рушилось. Я розумів, що це все буде. Коли почалося вторгнення, перше запитання, яке я сам собі запитав, це чим я можу бути корисний. Я закінчив фізичне виховання, тобто я взагалі педагог, це спорт, це реабілітація, це мій фах, це перша моя освіта. Влітку я прийшов в цей центр, де я зараз працюю, просто оновити свої знання. Я прийшов, побачив, що моїх знань достатньо, і мені запропонували після того, як я пройшов тут курси, ще залишитися інструктором. Всі ми тут працюємо не на прибуток, а тому, що нам в кайф. Ми отримуємо того задоволення. І ми всім наголошуємо, що ці курси, вони безкоштовні взагалі. Тому приходьте хоч кожного дня. Наша задача – дати вам знання, дати вам ті можливості, по-перше, врятувати себе, по-друге, врятувати людину поруч, яка опиниться, а по-третє, навчити інших. Тому що ті знання, які ми даємо, це з погляду в майбутнє.
Укладывайся. Укладывайся. Полностью. Ложись на спину. Ложись на спину, выравнивайся. Курточку вернем сейчас, ребят. Сейчас вернем. Ложись на спину, выравнивайся. Багато людей може опинитися десь в епіцентрі подій, і людина, яка пройшла у нас ці курси, вона буде керівником тої групи, яка буде надавати допомогу, тому що вона знає, що робити, і вона буде керувати. Ти йди сюди, ти роби те, а ти роби се. Тому це дуже важливо. Жовта зона, продовжуємо. Людина не дихає. Не дихає, швидше. Рідина. 5 за хвилину. 4 за хвилину. Алгоритм, пам'ятаємо алгоритм. Я хочу сказати, що навіть досвідчені лікарі, які приходять до нас на навчання, вони розуміють, що цивільне життя і цивільні навички, вони відрізняються від тої медицини, яку надаємо ми. Тобто алгоритм дій трошки інший. Тому все одно навіть лікарям потрібно приходити сюди і оновлювати ті знання, які допоможуть врятувати життя собі і життя людей навколо. Так, дурники-то у нас все на месте. Складывая сумку. Мені 28 років, я працюю фельдшером екстреної медичної допомоги в місті Запоріжжя. І зачастіше так буває, що після зміни я їду в центр «Колесо», де навчаю цивільних та військових. Я працюю вже 8 років і вважаю, що цей такий великий багаж знань, він мені дуже допомагає, будучи інструктором в центрі «Колесо». І просто пояснювати людям, цивільним, які тобто не медичні працівники, простими словами, які бувають випадки, як боротися з крововтратами. Моїми слухачами є військові, поліція, ДСНС, учні старших класів та просто цивільні. Я вважаю, що цивільним також, як і військовим, потрібно ці знання, щоб надавати допомогу. Люди навчаються зупиняти масивні кровотечі різними способами. Це або турнікет, або притискання рани, тампонада. Також, якщо людина не дихає, відновлення дихання, правильне бокове положення, правильно, як людину з місця травми, правильно перекласти її на щит. Також це допомагає медикам швидкої допомоги. В даний час я вважаю, що це дуже актуальні знання, і так як я працюю на швидкій, дуже часто виїжджаємо на ці місця прильотів, руйнування будівель, тобто я це бачу. Ті люди, які навчені, які пройшли центр «Колесо» або медики, вони вже розуміють, що потрібно робити до приїзду швидкої, тому що людина може померти і за хвилину, за 3 хвилини від масованої кровотечі, а швидка може 5 хвилин, наприклад, їхати. І тому такі, якщо люди опиняються на цьому місці, то більшість людей можна буде врятувати. Самий кривавий місяць для Запоріжжя – це був кінець вересня 22-го року і початок, і майже весь жовтень 22-го року, коли одночасно в декілька житлових будинків сталися прильоти в центрі міста Запоріжжя. Пошукові роботи відбувалися дуже довго, родичі стояли, вони намагалися прорватися всередину, але цього не можна було робити, тому що бетонні брила просто нависали, не було цілого під'їзду, просто звисали бетонні брили. І всі, хто залишився під цими тоннами залізобетонних конструкцій будинку, кирпичами, уламками, на превеликий жаль, вже ніколи не побачать ні своїх рідних і близьких, ні сонця. Після цього прильоту я знаю, як пахне смерть. Тому що, коли ми приїхали рано вранці і робили огляд території, рятували, виносили поранених,
Це була одна історія. А коли ми приїхали по обіді і закінчила працювати слідча група, то в повітрі вже відстежувався запах смерті. Ми всі чітко розуміли, що живих ми більше не знайдемо. Там, до речі, загинули родичі моїх друзів. Це дуже тяжко. Дуже страшно. Ми зараз успокоїтельницю вам Я не знаю, за що народ страдає отак. В перші дні повномасштабного вторгнення пересічні громадяни навіть не підозрювали, наскільки важливо мати знання з першої лікарської допомоги або змінної безпеки. Тому поки була паніка, поки люди вагалися виїжджати, не виїжджати, евакуйовуватися, вони ще не могли розібратися, наскільки потрібні їм ці знання. Але згодом люди зрозуміли, що вони перш за все відповідають за своє власне здоров'я, життя і за життя своїх близьких. Тому самостійно шукають можливість виділити час, знайти ту чи іншу волонтерську організацію або Червоний Хрест, або якусь громадську організацію для того, аби пройти ці курси і отримати необхідний багаж знань. Після важкої зміни їдеш на колесо, виснажений, хочеться спати. Думаєш, що сил не вистачить навіть пару годин провести заняття, але приїжджаєш туди, бачиш цих людей, курсантів, які прийшли навчатися, свій улюблений колектив, свої інструктора, то одразу з'являються сили, проходять ті 6 годин, а думаєш, що так швидко пролетів час. З'являються сили, тому що у нас у всіх є свій стимул, кожен йде до своєї мети. У нас така мета, як наймога більше навчити людей, передати свої знання. І кожен по-своєму передає, кожен допомагає один одному. Хтось у нас лікар, хтось фельдшер, хтось інші професії. Ми навіть самі навчаємось один у іншого. Я як хірург вам це розповідаю, тому що чим більше в мене буде тренувань перед операцією, тим краще я буду робити. Чим краще ви відточите свої навички, чим більше разів ви це зробите, тим краще будете це робити. До нас приходять, до речі, не тільки поліцейські, військові, до нас приходять вчителі, до нас приходять провізори, фармацевти, до нас приходять звичайні цивільні люди, які зрозуміли, що вони можуть врятувати собі життя або життя людини, яка знаходиться поруч з ними. Тому що в будь-який момент в Запоріжжя може прилетіти ракета, випущена з Російської Федерації. 100% під час прильоту не буде поруч з вами швидкої допомоги, не буде військового лікаря. Перші люди, які будуть надавати допомогу, це будуть ті самі люди, які, наприклад, пройшли у нас навчання, звичайні цивільні люди. І, відповідно, перші 10 хвилин, якщо надається правильна домедична допомога, то людина виживає. Ми не просто читаємо лекції, ми відпрацьовуємо всі ці бази як тренування. Тобто ми підходимо до кожного заняття як, по суті, як тренування. Тому що наша основна задача, щоб курсанти, які проходять навчання, отримали не просто вміння, а щоб вони потім довели це до навику. Тому що вони все це повинні робити автоматично. Що для цього робиться? Стресові ситуації, даються мінімально вводних даних для того, щоб курсанти розгубилися. Тобто наша задача зробити так, щоб курсантам було важко тут, а не було важко під час прийняття рішень в бойових умовах.
Але ми не просто так кидаємо їх у вогонь, скажімо так. Ми спочатку їх проводимо по цій стежці, ми даємо знання, і як тільки рівень їх трошки підростає, ми вже починаємо їх стресувати. Тільки тоді. На початку без стресів, просто щоб вони отримали як губка ці знання, а потім вже починаються так стреси. Стоп! Червона зона! Поранення правої руки усіх! Час пішов! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Неефективно! Червона зона для всіх! Перевіряємо дихання! Проверяем турникеты, проверяем пульс. Здесь нема пульса, здесь турникет. После легких идет сердце. На сердце уже незначительное ранение. Мотай, фиксируй. Это не бандаж. Давить не надо, мотай. Стоп! Час всі записали? Никто не час не записывает. Добре, стаємо. А кожна група військових, яка проходить у нас навчання, це по суті люди, які приєднуються до нашої родини. Смачного всім. Тому що ми дуже сильно хвилюємося за них. Ми хочемо, щоб вони всі були неушкоджені, щоб вони всі живі повернулися додому. Тому ми дуже близько до серця сприймаємо кожну групу, яка приходить до нас на навчання. Всі поїздили? Вся теорія і вся практика, яка була пройдена впродовж 5 днів у нас на навчаннях, це все відбувається тут за 5 хвилин. В повній темряві курсанти повинні знайти пораненого, повинні надати йому первинну допомогу. Тобто вони вчилися 5 днів для того, щоб за 5 хвилин тут вони повністю себе реалізували, щоб вони надали допомогу. Тому що перші 5 хвилин, якщо надана допомога пораненому, він виживає. 1, 2, 3, почали! Друже, ты меня чуешь? А куда тебя еще ранило? Затисни раз! Поранено! Вы справляетесь? Андрей, ты справляешься? От столба налево. Эвакуация. Димончик, ты на одни ноги можешь встать? Да! Стой, я возьму. Помогай. Понесли. Ще граната! Граната! Ты замотал здесь? Нет, я держу. Давай. Компонируем, продолжаем. Я запонировал, я держу. Все, хорошо. Непонятно. Почекай, не йди, стій. Вон поранений, дивіться, як іде. Перемога буде, Україна вистоїть, але росіяни вони не полетять на Марс або на місяць. Тому всі ці люди, які їхали сюди на танках вбивати українців, вони залишаться там. Їх батьки, їх родичі, їх пропагандисти. Навіть коли зміниться політична ситуація на Росії, самі люди не зміняться. Росія все одно знову побудує ракети і знову буде насаждати свій руський мір в сусідні країни. Краще бути готовим. І для цього саме ці центри після війни і будуть існувати, для того, щоб підтримувати в належному нагляді ці знання, щоб вони не забувалися. Ми не сумніваємося, що перемога буде за Україною, тому що за нами весь світ і за нами правда.